Третій міжнародний фестиваль ретроавтівок у Кам'янці-Подільському розпочато. Цього року участь у ньому беруть 60 машин. Окрім України, тут представлені і інші країни. Жовтий колір та великі круглі фари, що мають віки – це «Сітроен» 1959 року випуску. Власник ретрокару Петро Аргатов з Республіки Молдова каже, знайшов машину на звалищі. Та додає, ця модель автівки відома своєю участю у французькій стрічці «Жандар на відпочинку». Я відреставрував її, пофарбував, заварив, зареєстрував. Тепер катаюсь на ній. На це я витратив півроку. Вона була смішна, відома. Ця машина Citroën підняла на колеса Францію. І вона рідкісна. Я її взяв для сміху, а виявилось все серйозно. Така машина навіть одна в Молдові. Вона одна в Молдові навіть. Це ГАЗ-67 1944 року. Його з Тернопільської області привіз Михайло Тимків. Чоловік каже, знайшов цю автівку випадково 10 років тому. Автомобіль фронтовий. Під час фронту він заглох, зламався, його залишили в нас на школі. І з тих пір до 79-го року він там трудився, ну, скажімо так, возив директора школи. Ну, потім я забрав його з металолому, відновив документи, відновив повністю його технічний стан. Мені дуже подобаються старі машини. Моїй жінці подобається антикваріат. Ось і не знаю, ми приїхали спеціально, щоб сфотографуватися на фоні цих легендарних машин. А мені дуже до вподоби ретро-машини. Це мені дуже подобається ретро стилі, капелюшки, плаття тих років. Це мені дуже подобається. Обожнюю машини. Я сама воджу машину, і машини це взагалі слабкість. Ну ми ще не дуже роздивилися, тому що ми тільки прийшли, але в принципі старі авто, якщо вони оригінальні, це супер. Минулого року фестиваль знову відновився в Кам'янці-Подільському, ну і цього року вже з більшою потужністю відбувається втретє. Він є міжнародним, і це фестиваль не просто ретро-автомобілів, фестиваль ретро-стилю. Станом вже на сьогодні є 60 ретро-автомобілів, 20 із них зареєстровані учасниками ретро-ралі. 5, 3, 2, 1, старт! До ретроавтівок – ретровбрання. Цього року головним аксесуаром фестивалю став жіночий капелюх. Наш лейб-мотив і наш креатив цього року – це капелюхи рулять. А справа в тому, що форма капелюха є круглою. Вона трошечки нагадує форму руля, як ми розуміємо, і форму колеса. Тому ми вважаємо, що це є дуже спорідно, не дуже органічно для фестивалю. Триватиме Ретрофест 2018 до 10 червня. Дарина Денисенко, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.